Дагестані явно масштабна та ретельно спланована вилазка терористів. Ну, так, заворушки за участі невідомих у Дербенті та Махачкалі описують Росзмі. Поліція Дагестану заявила, що близько 18-ї години невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу і церкву, що зайнялися. Кажуть, що під час стрілянини вбили російського поліцейського. Ще один дістав поранення. Ну, це попередня інформація, і вона уточнюється. Підозрюваний встигли втекти, але згодом на блокпосту у Махачкалі знову сталася стрілянина.